Двоє українських військових зазнали поранень за минулу добу на Донбасі. Повідомляють в Міноборони. На Луганському напрямку бойовики вели вогонь з гранатометів по позиціях села Товстаниці Луганській. У Новоолександрівці працював снайпер. На Донецькому напрямку гарячими точками залишаються Авдіївка і верхнє турецьке. Там бойовики стріляють із великокаліберних мінометів. Також біля Авдіївки окупанти випустили чотири снаряди з установок заборонених мінськими угодами. Під ворожий обстріл потрапили опорні пункти українських військових. У Кам'янці а також у Новоселівці Другій. Контрольний пункт станиця Луганська знову працює. Інформує Держприкордонслужба. Раніше повідомлялося, що бойовики в односторонньому порядку припинили пропуск людей на КПП. Водночас українські прикордонники оформлюють громадян з моменту відкриття контрольного пункту. Причини з яких бойовики відмовляються пропускати людей, невідомі. В Україні відбулася презентація фільму Невидимий батальйон про жінок у Збройних силах України. Це відео спроба на медійному рівні порушити проблему становища жінок в армії, довести усім і військовому керівництву, і суспільству, і пересічним солдатам, що жінка в армії не лише має право бути, вона потрібна з багатьох причин. Героїні роликів, жінки, дівчата, які свідомо пішли на фронт. Подивитися фільм, зможе кожен. Адже його виклали в соцмережах і на ютюб каналах учасників проекту. День людей літнього віку сьогодні в Україні і всьому світі свої привітання на адресу людей старшого покоління вже висловив український прем'єр Володимир Гройсман. Наші воїни, захищаючи українську незалежність та європейський вибір, беруть приклад із ветеранів старших поколінь. Ваш приклад надихає нас на нові звершення в ім'я розквіту України. Йдеться у привітанні прем'єра. А серед побажань здоров'я довгих років життя, щастя, миру і пошани. Незрячі зможуть доторкнутися до природи у Києві. У столичному зоопарку відбулася презентація зоологічного проєкту для людей з проблемами зору. Зоопарк на дотик. Незабаром біля кожного вольєра розмістять сліди тварин, до яких можна буде доторкнутися. А біля центрального входу у парк розташують тактильну мапу із фігурками тварин та підписами шрифтом Брайля. Автор проєкту – кераміст Аліка Маланух. За її словами, проєкт буде корисним не лише для незрячих дітей. А й для усіх людей, які краще сприймають інформацію на дотик, до них також належать і діти з аутизмом. У Києві вимкнули фонтани. Новий сезон роботи водограєв у столиці розпочнеться вже 1 травня наступного року. Фонтани на центральній площі України запустили у вересні. Вони не працювали після подій Євромайдану. Також цього року Київська міська державна адміністрація запустила водограї на Русанівському каналі у Дніпровському районі, що не працювали кілька років поспіль.